Дорогі друзі, ці заповіді я подарував вам заради нового, вічного життя, яке несу вам я, ваш Господь Бог. Віруйте в мої слова та виконуйте їх. Ідіть дорогою світла та миру, радійте, живіть і будуйте новий світ людей, дітей і роду людського заради вічного життя. 10 заповідей Божих. Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – «Люби свого ближнього, як самого себе». На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. «Я є, Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене». Першою заповіддю Господь Бог указує людині на самого себе і спонукає нас шанувати Господа, єдиного істинного Бога. Ми повинні боятися і любити Бога та довіряти Йому понад усе. Не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі вгорі, або на землі внизу, і що у воді під землею, не поклоняйся їм і не служи їм. Другою заповіддю Господь Бог забороняє ідолопоклонство, тобто забороняє робити собі для шанування кумирів або ідолів, або шанувати подобу чи зображення того, що ми бачимо на небі, і що знаходиться на землі, або знаходиться у водах. Із забороною поклонятися кумирам та ідолам ніяк не можна плутати поклоніння святим іконам та мощам, за що часто східні і західні церкви дорікають протестанти і різні секти. Шануючи святі ікони, ми не вважаємо їх богами або кумирами, вони для нас тільки зображення, образ Бога, або ангелів, або святих. Слово «ікона» грецьке і означає «образ». Поклоняючись іконі і молячись перед іконою, ми молимося на матеріальній іконі, тобто фарбі, дереву або металу, а тому, хто на ній зображений. Святі ікони дані нам для побожного спомину про справи Божі і святих Його, для побожного піднесення думок наших до Бога і Його святих. Не згадуй імені Господа Бога твого даремно. Третьою заповіддю забороняється вимовляти ім'я Боже даремно, коли вимовляється в пустопорожніх розмовах, жартах, іграх, для прокльонів, присягання, брехні чи обману, чи використовувати його забобонно, звертатись до Божого імені у кожній турботі, молитися до Нього, прославляти Його та дякувати Йому. Бережи день суботній, щоб святити Його, 6 днів працюй і виконуй у них всю роботу свою, а день сьомий – субота, для Господа Бога твого. Четвертою заповіддю Господь Бог повелів 6 днів працювати і робити свої діла, хто до яких покликаний, а 7-й день присвячувати служінню Богу, на святі угодні Йому діла. Святими і угодними Богу ділами є турбота про спасіння своєї душі, молитва у храмі Божому і вдома, вивчення закону Божого, просвічення розуму і серця корисними пізнаннями, читання святого письма та інших корисних для душі книг, благочестиві розмови, допомога бідним, відвідування хворих і ув'язнених, втішання засмучених та інші добрі діла. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. П'ятою заповіддю Господь Бог наказує нам шанувати батьків своїх і за це обіцяє довге життя у добробуті. Шанувати батьків означає любити їх, шанобливо ставитися до них, не ображати їх ні словами, ні вчинками, слухатися їх, допомагати їм у праці, турбуватися про них, коли вони в біді, а особливо в час хвороби та їхньої старості, а також молитися за них Богу, як за життя їхнього, так і після смерті. Гріх непошани до батьків – великий гріх. У Старому Завіті, хто лихословив батька або матір, карався смертю. Не вбивай. Шостою заповіддю Господь Бог забороняє вбивство, тобто позбавлення життя іншої людини і самого себе в будь-який спосіб. Життя – найбільший дар Божий, тому позбавляти себе або відбирати в когось іншого – найжахливіший, найважчий і найбільший гріх. Самогубство – найстрашніший з усіх гріхів, вчинених проти шостої заповіді, бо у самогубстві
крім гріха убивства, є ще тяжкий гріх розпач, скарги на Бога і зухвалий бунт проти провидіння Божого. Крім того, самогубство виключає можливість покаяння. Людина буває винною в убивстві, якщо навіть убила іншу людину ненароком, і таке убивство є теж тяжким гріхом, бо в цьому випадку той, хто вбив, винен у своїй необережності. Не чини перелюбу. Сьомою заповіддю Господь Бог забороняє перелюб, тобто порушення подружньої вірності і будь-яку незаконну і нечисту любов. Чоловікові і дружині Бог забороняє порушувати шлюбну вірність і любов. Неодруженим же Бог велить дотримуватися чистоти думок і бажань, бути непорочним у справах і в словах, у помислах і бажаннях. Для цього слід уникати всього, що може збудити у серці нечисті почуття, лайливості, безсоромних пісень, спокусливих видовищ і картин, читання аморальних книг, пияцтва тощо. Не бери чужого. Восьмою заповіддю Господь Бог забороняє крадіжку, тобто привласнення в будь-який спосіб того, що належить іншим. Не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Дев'ятою заповіддю Господь Бог забороняє говорити неправду про іншу людину і забороняє взагалі усяку неправду. Я, приміром, свідчити неправду на суді, робити неправдивий донос, обмовляти, зводити наклепи, говорити лихе, розпускати плітки. Неприпустимо для християнина навіть така неправда, коли немає наміру вчинити зло ближньому. Адже будь-яка неправда не гідна звання християнина і не узгоджується з любов'ю та повагою до ближніх. Ніколи не слід докоряти і осуджувати інших, якщо ми не покликані до цього за своїм становищем і посадою. Не судіть, щоб і вас не судили, говорить Спаситель. Не жадай дому ближнього твого, не жадай жони ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, ні всякої худоби його, ні всього, що у ближнього твого. Десятою заповіддю Господь Бог забороняє не тільки робити щось погане іншим, ближнім, які оточують нас, але й забороняє погані бажання і помисли щодо інших. Гріх проти цієї заповіді називається заздрістю. Той, хто заздрить, хто в думках жадає чужого, той від поганих думок в жадань легко може прийти і до поганих справ. Але й сама по собі заздрість оскверняє душу, роблячи її нечистою перед Господом, як каже Слово Боже, думки злі – мерзотність для Бога. А через заздрість диявола гріх увійшов у світ. Одне з головних завдань істинного християнина – очищати свою душу від усякої внутрішньої нечистоти. Згідно з настановою апостола, очистьмо себе від усякої скверни плоті і духа, творячи святиню в страхові Божому. Потрібно берегтися від усяких поганих жадань і думок і бути задоволеним тим, що маємо дякувати за це Богу, а за інших радіти, якщо вони мають усього багато. Я, Господь, Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене, і хто держиться моїх заповідей. Що це означає? Бог погрожує покарати всіх, хто порушує ці заповіді. Тож, ми повинні боятися Його гніву та не проявляти непослуху до того, що Він наказує. Проте Він обіцяє милість та всяке благословення всім, хто дотримується цих заповідей. Отже, ми повинні також Його любити, вірити в Нього та охоче діяти, палко та старанно впорядкувати ціле наше життя, згідно з Його заповідями. Дорогі мої братики і сестрички, всі мої заповіді, що передав я вам устами моїх пророків, учнів, апостолів та простих і хороших людей, нехай живуть у ваших серцях. Я прошу вас прийняти ці заповіді у ваше життя, щоб, виконавши їх, ви отримали всю мою спадщину, в моєму єдинородному Сині Ісусі Христі, бо всі ви, виконуючи заповіді, отримуєте дар вічного життя і величезну мою любов до вас з надзвичайними здібностями та чудесами. Я завжди вас підтримую і допоможу вам здолати усі перешкоди на шляху до вічно слави вашого нового життя, заради спасіння усього людства. Кожен з вас сьогодні є фундаментом розквіту моєї слави та частиною мого плану вічного життя. Прийміть моє спасіння, і на планеті закінчаться війни, зникне голод, відновиться природа,
зникне бідність і підніметься рівень вашого життя та довголіття, я стану вашими ліками від усіх хвороб, ліками безкоштовними та живими, ваші діти не будуть каліками, а ви будете молодіти з кожним роком вашого земного життя, ви мої діти, ви моя радість та допомога. Я Бог вашого життя, бо ваше життя – це я, бо я його створив заради вас та вашого спасіння, і це життя – Христос і його свята любов і милосердя. Навчіться йти за ним, за моїм живим і вічним сином, і ви станете єдині. Вірте в це послання, бо це послання істинне і слова мої правдиві заради вас. Нехай мир мій буде вам на радість, а життя вічне в моєму сині і його милосерді. Милість моя для вас навіки вічні. Дорогі мої і прекрасні, добрі та милосердні сини і доньки, в кожному відео я звертаюся до вас як до тих, які прийшли до мене прийняти спадщину, котру я заповів вам через мого єдинородного сина і вашого Господа Ісуса Христа, заради вашого спасіння і тих благ, котрі я хочу вам подарувати. Прошу вас, мої хороші, не звертайте з праведної дороги, на яку я вас сьогодні привів, не змінюйте своє серце на камінь і не зраджуйте моїх сподівань, живіть в мирі та любові заради нового прекрасного і чудотворного життя в істині і благодаті. Тримайте мою руку, я ніколи вас не покину, віруйте і йдіть до кінця, не дивлячись ні на що. Яка б доля вас не спіткала, завжди пам'ятайте, що мого сина доля спіткала раніше за вас. Я вас люблю і завжди чекаю на вас з відкритим серцем та обіймами зі всіма святими, пророками, мудрецями та моїми небесними легіонами ангелів та архангелів. Нехай у ваших серцях завжди панує мир і спокій, радість та щастя, любов та відвага, і нехай не спіткнеться ваша нога на цій прекрасній та живій дорозі вічності.